Welcome to second part of our game. Добро пожаловать на вторую игру Бельгия. Проект, тот же проект, который организован тремя странами: Швеция, Бельгия, Латвия. Финансируется Европейским Союзом. И сегодня мы начинаем вторую игру, бельгійську игру Антилімбо. Сьогодні ми будемо досліджувати Брюссель і через його пам'ятки, молодіжну культуру, дизайн та прихований бік цифрового життя. Ця гра запрошує вас подивитись на місто Брюссель очима гравця, детектива, критичного мислителя. І будемо ставити запитання про те, звідки приходить до нас інформація, хто її може використовувати і чому це важливо. Відкриватимемо місто, дізнаватимемось щось нове, крок за кроком. Успіхів нам усім. Знову ж таки, перш ніж ми почнемо, представтесь, будь ласка, шановні гравці. У нас залишилась ще одна дівчина, тому можна швидко по колу представитися ще раз. Добре. Сущенко Тимофій, студент університету імені Томаса Мора в місті Мехелен, вивчаю Global Supply Chain Management. Іван. Я Денис. Денис. Софія. Ліза. Ліза. Мене звати Юлія. Дуже приємно. Окей. Йдемо далі. Знову ж таки, як і в першій грі, перед початком кожен гравець підходить сюди і може отримати або обрати картку, яка матиме підказки. Тому почнемо з Дениса, мабуть, і, будь ласка, підходь сюди, вибери собі. У нас тут є 10, правильно, 10 спеціалістів, але ти можеш обрати одного. Хочеш чоловіка, хочеш жінку, тобто я хочу. У нас є журналіст, шеф-кухар, детектив, перекладач, фахівець. Давайте, щоб я вже повністю влився в себе, буду шеф-кухарем. Шеф-кухар. Можна обидва забрати? Ні. Та ж сама підказка. Я знаю. Здається. Я тобі, крім мене, не був Можна дві. Так, добре. Я просто ще не вирішив. До речі, непогано. І можемо починати. Наша тема у бельгійській грі – це комп'ютерні ігри. Хто любить грати онлайн або мобільні ігри? Є такі? Бачу 4 руки. Кого є час? А хто грає щодня в комп'ютерні ігри? Так, граємо в комп'ютерні ігри. В цій грі буде 15 місій та кілька бонусних запитань. Я ставитиму запитання та даватиму різні місії, а для кожного завдання у вас буде обмежений час, щоб обговорити його та дати відповідь від команди. Можете, до речі, обговорювати, відповідати будь-якою мовою, російською, українською, англійською, яка є для вас комфортною, будь-якою мовою. Деякі завдання можуть містити англійські слова або фрази, але більшість пояснень і матеріалів також будуть доступні українською та російською мовами. Героїв вже обрали. Питання перше. Які небезпеки можуть становити онлайн-ігри та застосунки? Питання до аудиторії. Які небезпеки можуть становити онлайн-ігри? Так, Лудоманія. Залежність. Лудоманія. залежність, окей, це і є лудоманія.
ігроманія, залежність, лудоманія. Ти не можеш бути впевнений на 100% з ким ти спілкуєшся. Ти можеш спілкуватися з якоюсь поганою людиною. Точно. Можливо, ви чули про якісь випадки, коли онлайн-гра перестала бути просто грою і стала небезпечною для молодої людини. Таке чули? Я Будь ласка, отримав Денис. залежність від лудоманії. Прошу? Я отримав залежність від лудоманії. Вже отримав. Іван? Чи були випадки Неконтролюємо агресія. Може розвинутись? Агресія може розвинутись. Ага. Окей. Яка гра стає популярною серед підлітків зараз? Бравл Старс. В них є Roblox, так. в них є список ігор, які популярні вже багато років. Наступне, як ви дізнаєтесь про нові ігри? Яким чином? TikTok, Тікі-токі. Від друзів. від друзів, Виставки там великі. виставки, івенти, YouTube. І ще? Реклама. Окей. Це десь біля 8, так? Угу. Варіантів. І ще? Код, QR-код. Так, через просто Багато історій. рандомний код. Питання третє. На зображеннях вказані 4 способи поширення інформації про нову онлайн-гру. Назвіть їх. Роздивіться, можете роздивитись ближче. Ой, це Махріт. Ось так, можете роздивитись. О, ні, ближче. смотри. Ти не так. Назвіть способів поширення. Якщо Так? на першій фотографії це через QR-код, ти скануєш QR-код і тебе Так, на перший направляє QR-код. Четверта також. Маленький. В третьому ти майже те саме, але в тебе ще є ці банери, які показують, що це за гра взагалі. Мгм. Четверте це також QR-код. Така собі візуальна реклама. В другому це як це називається? На графіці, як воно. Ти бачиш це лого, ти бачиш це лого, ти запам'ятовуєш це лого, і в тебе в голові вже є. І це коли в плеймаркеті це бачиш, ти хочеш на це тиснути. Угу. Як це називається ця реклама? Нативна реклама. Яка? Нативна реклама. Нативна. Значить, так. Угу. Окей. А останнє фото? Це також QR-код. Це Це Ну, це також все мої QR-код, друзі. але від друзів. від друзів. Так, і в цьому запитанні в нас є бонусне запитання. Тобто, якщо ви відповідаєте на запитання, ви можете отримати додаткову підказку. Тобто, в кожного з вас підказка є, але є ще ті, які були не вибрані. Тому, якщо ви відповідаєте на запитання, ви її отримаєте. Пробуємо? Да. Тим більше, що у вас вже є відповідь Да. в команді. Музей якого бельгійського художника був зображений на першій картинці? І відповідь яка? Який це? Махріт це вроді названня. На відповідь отримуєте підказку. Махріт це І ще названня, він чоловік з яблуком. Ні. Це ж художниця. Ні, М, Марія це Забув Магріт, чоловік. Рене? Рене Магріт. Магріт. Так. Окей. Йдемо далі. Четверте запитання. Ось у вас є мапа або карта. На карті Брюсселя оберіть 3 місця, де підлітки ймовірніше помітять рекламу нової гри. І поясніть, чому ці місця були вибрані вами. Так. Це ж ти. Дівчата, можна громче? Сити Центр. City Center, Потому что Мгм. там есть... номер 13, да? Да. Сіті тут. Потому что там очень много... В парламенті по других Там много детей, там что? Афиш. Афиши,
Да. Афіші. Проіграли. Шопінг-центр. А. Емілія? Макдональдс. Європейський. Макдональдс, точно. Софія? Варіант? Гард Централь. Так. Там багато українських підлітків. Там багато українських підлітків. Ось Але тут, так? вони там не іграми. Якщо чесно. Так, і ще, Денис? 14 це 100%, там, ну, дуже рідко хтось, крім підлітків, туди приходить. Там заінтересована аудиторія. Да, там заінтересований, і там найбільший шанс, що люди, які побачать рекламу якоїсь гри, вони перейдуть в цю групу. Тобто геймери збираються там, де Там, де їх зацікавленість. Таргетна аудиторія. Окей, Емілія, будь ласка. Кинополис. Кінополіс Сінема, правильно? Так. Почему? Что много людей. Много людей, Там много рекламы. много реклами. відповісти на бонусне запитання. Хвилиночку, будь ласка, 17 Метро. метро. В метро много Там тоже очень много афиш, и там люди гуляют, и люди. студенты. Да, и поток людей, студентов, точно. Иван? У меня есть 3 варианта ответа, но один уже был сказан. Это геймерский клуб. Так. Второй это, Скейт-парк. да, скейт-парк, там очень много Скейт-парк. подростков. Мгм. И третий вариант это номер 7. Картошка фри. Не знаю, мне нравится вообще вкус. Мені подобається картошка вкус. Да, Туда приходят люди, хорошо. часто подростки туда приходят, и поэтому они могут заметить рекламу. Мгм. Также родители могут рассказать своим детям про Там рекламу. родители точно детям про ігри розказувати не будуть. Я так не Хтось хотів відповісти на бонусне запитання. Маємо бонусне запитання. Куди туристам дозволено потрапити лише один раз на рік? Це Прошу. номер 8, це Royal Plus. Король дозволяє один раз на рік потрапити у свій замок. У свій замок. Всі Так точно, і це правильна відповідь. Лише протягом кількох тижнів можна відвідувати у липні-серпні. І, до речі, там зараз відбувся ремонт. Можна відвідати, А я знаю, так би мовити, нову версію. А? Вона чітко там була, тому вона мені просто сказала про це. Клас, чітка була питання. Йдемо далі. Запитання номер 5. Дуже смачне, приємне запитання. Оберіть 3 бельгійські національні страви із цього меню. Ой-ой-ой, всі... Картошка фри, шоколад и... Одне. Картошка фрі. Одне, чесно. Правильно. Стофлес. Стофлес. Муслі. Хто? Мушлі. Ну, мідії. Мозелен. Да. Тут. Міді. Так, і ще? Шоколад. Шоколад. Я думал, устрицы. Шоколад, фрічес і мідії. И что в лес? Стоплес? Шоколад, фрічес, міді. І в топ-лес. Виходить аж 4 з 3. Аж 4 з 3. І це правильні відповіді. Бонусне запитання. Бренд шоколаду. Ньюхаус. Гаус. І ще? Ну, це Леонидас. 365. Так, і ще? Контадор, і ще? Оце зі слоніком дало. Так, це ж, до речі, Контадор, так. Ось Every тут day. у нас було. Every day. Да, давайте подивимося, що у нас є. Відповідь до бонусного запитання. Нойгаус, А, добре. Контадор було і Леонідас був. Знаєте, такі білий з молочним, з чорним, такі мушлі, коники, да. Окей. Ідемо далі. Опа. О, Своя. 6 запитання. Лудик, это Лудик. Уявіть, що ви розробник гри зі злими намірами. Який тип гри ви б створили, щоб, перше, зібрати інформацію про людей, друге, впливати на їх поведінку, і третє,
щоб змушувати гравців виконувати дії в реальному житті. Що би ви зробили? По-перше, оберіть Ты там знаешь, тип что просто- гри. Оберіть тип гри, який би це був тип гри, Ну, ты знаешь всё. і наведіть причини, чому ви обираєте саме цей тип. Будь ласка, прошу. Социальная игра. Социальная игра. Почему? Roblox. Потому что здесь Roblox. Окей. Прикольно. Популярный? Там есть всякие чаты, но их сейчас заблокировали, но раньше там могли всякие плохие штуки писать. И потом узнавали все про этих людей. Угу. Окей. Социальная Roblox. Эмилия? Шутер. Шутер. Первое. Почему? Потому что Прости, всё. это стрелять, и стрелять это нехорошо. Потому что стрелять, и уже люди По-настоящему. приходят с намерением пострелять. Окей. София? Варианты? Вариантов нету. Денис? Ну, збирати інформацію про людей можна з будь-якої гри. Це Так. тут немає до цього впливати на їхню поведінку. Мені здається, тут найбільше підходить якась рольова гра, в якій ти сам якби стаєш цим персонажем, але все одно впливати на поведінку людини через гру, яка не має якоїсь склонності до поганої поведінки, неможливо. Тим паче змушувати гравців виконувати ці дії в реальному житті. Тобто, якщо в людини є проблеми з психікою, то там будь-яка гра це зробить. Але якщо у людини все нормально, жодних з жанрів ігор, Ученики. Він повертається. То повертаю вас до запитання. Уявіть, що ви і є розробник гри, якому потрібно змушувати гравців виконувати те, що хочете ви, впливати. Зараз ви розробник, а не гравець. Мені Розробник. здається, що найбільше підходить цей жанр спортивні ігри, бо Так. в ці ігри в жанр спортивних ігор грають тільки неадекватні люди. Мені здається, що на футбольні можна впливати. Що Футбольні ігри. Це якби ви були розробником, то ви б пішли в спортивні ігри ловити людей там. це biased information. Так, Іван. Я бы игры по строительству, потому что там, видишь, есть Майнкрафт. А Майнкрафт — это песочница, в которой есть открытые сервера. Так. Также игры по будівництву. Так. Бачу. Или какие-то игры по типу Роблокса, потому что там, Там діти. да, легче, так сказать, манипулировать. Еще там есть такая игра Build a Boat, в которой происходит вакханалия, так Там сказать. ще VR-чат є, ти що ти? Там сам головний був. Build a bot? Це Социальная игра. VR-чат, Among Us, тоже там буллинг очень часто был. Меня Я всегда- чат запретіть. Да, меня часто выгоняли, потому что у меня был черный аватар. Не знаю, с чем это связано. Це теж Когда ми граємо в biased information. Є. Ми вибираємо не саме гру, а скоріше жанр, тому я вибрав соціальну гру, бо ти сам сказав. Бо здебільшого ігри в цьому жанрі є середовищами для розробки ігр всередині них, як Roblox, VR-чат та інші. І в них часто доступний відкритий чат, частково відкритий, через який можна комунікувати з іншими гравцями напряму. І Чому я ж Якщо там є чат, правильно? не тільки чат, але як також розробник зі злими умірами, я думаю про аудиторію, Так. головну аудиторію платформи, і також я думаю про те, наскільки дорогою буде розробка, бо в таких самих середовищах розробка гри може є середовище для розробки гри, тому ти не маєш витрачати гроші на це, ти просто робиш гру, рекламуєш її, люди в неї грають, і ти можеш впливати на них, збирати гроші, починати розвивати лутоманію та інше. Тобто це саме про жанр, його специфіку, бо інші ігри, вони мають свої недоліки, чати, але це не настільки глибоко. Окей.
Запитання 7. Уявіть, що ваша команда отримала офіційне запрошення від Європейського парламенту. Ось, ні, це вам таке запрошення англійською мовою і українською мовою. Ви отримали запрошення від Європейського парламенту на відкриття меморіалу Echo of Time, Echo of Time Так мы пропустили этот момент. у Брюсселі. Мы опоздали. Ну, якби, Ем, уявіть. Якби курки давали молоко. Якщо Ага. ну, так. Ось, Если будь бы ласка. курица можно было доить. Європейського парламенту в Брюсселі фактично меморіальний проект під назвою «Відлуння часу», і для багатьох українців його значення є глибоко особистим. Майбутній меморіал присвячений жертвам тоталітарних режимів по всій Європі, нацизму, фашизму та радянського комунізму. Переможну концепцію створив британсько-гонконгський архітектор Цвайсон. Замість традиційного пам'ятника меморіал будується навколо тисяч реальних листів, написаних в'язнями, депортованими, дисидентами та жертвами політичних репресій. Ідея полягає в тому, що ці людські голоси, перервані диктатурою та насильством, продовжують відлунювати крізь час у самому серці демократичної Європи. Після вторгнення Росії в Україну Європейський парламент дедалі частіше пов'язує пам'ять про радянські злочини із сучасною війною. Відлуння часу – це знак того, що Європа починає визнавати страждання Східної Європи та України частиною спільної європейської історії, важливою главою історії свободи, пам'яті та спротиву. Ваше завдання зараз – це визначити найближчий до вас міжнародний аеропорт і розрахувати маршрут до Брюсселя. Але ми вже зараз знаходимося в Брюсселі. З якого місця нам це краще зробити? З Льовіна. Добре. Будемо їхати з Льовіна. Можете використовувати телефони, Google Maps. І так само, як ми їхали до фестивалю в місто Резекне, так? Будуємо маршрут. Денис? Найближчий до нас міжнародний аеропорт це Брюссель Аеропорт. Так. Маршрут до Брюсселя з Льовена це сісти на потяг, який їде з Льовена до Брюссель Аеропорт, це буде коштувати 3,30. Ми про те, якщо з Львова добиратися до міжнародного аеропорту. Ну, а що ні? Зараз. Ну, з Льовена до міжнародного аеропорту. Ну так. Ну, а Брюссель Аеропорт це не міжнародний аеропорт. Ну найближче, а який з них найближчий? Їх два. Шарлерой і... Де знаходиться? Ти бачив, де Льовен, де Шарлерой? Ну, просто порівняти. Окей, трошки таке невелике уточнення. Ми їдемо не просто в Шарлерой, чи куди ви там Чи збиралися їхати? в аеропорт. Брюссель Аеропорт. Ми добираємось до Європарламенту, куди вас, власне, і запросили. Тобто там трошки пішки, трошки потягом, трошки ще чимось. Тоді з Львова до Тоді Європарламенту, до так. Брюссель Аеропорт їхати, а їхати до Брюссель Нордс. Так. Звідти пройти пішки до метро 2.6, там доїхати до Арбуа, сісти на 1.5 і доїхати до Шумана. Угу. Такий варіант. А я ще нічого не зайшов. Скільки би це коштувало? Це коштувало тільки, ну, якщо з Льовена, то на потягу це би коштувало 3 з чимось євро, Угу. а сам проїзд також 3 євро. Якщо я знаю, ціна на метро і на автобус, вона виміряється стільки, скільки ти проїхав, якщо ти їдеш через Стіп. Але він завжди був проїзний, тому я не знаю, скільки він. Ага. А математики є? Скільки потрібно буде для всієї команди грошей, Нічого, тут тільки ссылка є. щоб ми всі аккаунти Не на Шумані. Ну А да. де він? Чуть-чуть дальше, чим Парламент Європарламент. Так парламент сигареты.
Давайте розрахуємо, скільки це буде коштувати для всієї команди, для 6 учасників. А скільки коштує для одного? 36 євро. Шість на шість. Ну, якщо... Ну, 216 євро, 216. А чого ти? Да ты что все? А ще додому? 36 на 6. 36, а я уже посчитал 6 на 6. Ну, вас 6. Чи ти на 60 чого? Не, подождите. А ні, не на 60. Вы Сам сказали потім. 6 человек, 36 человек. На 6 6 человек. Ну, И у тебя вся дорога 6 евро. а, Ну, А, Ну, так бери вся... 50 и хватит. Стоп, так вся в одну сторону, а в другую... Ой, ну еще 72. Можемо- 72. 72. ну, Берите 100 и хватит. Спасибо. голова. Беріть свої факти. Окей. Йдемо далі. 8 запитання. Зверніть увагу. Ви вже в Європейському парламенті у Брюсселі. Завдання гри вимагає від вас зробити фото даного працівника, який встановлює бар'єри для входу. Питання. Це все ще просто гра, чи вас вже використовують для якихось інших цілей? І чому ви так вважаєте? Ось десь тут є працівник, можете його якби роздивитись ближче. Але вже є варіанти відповідей. Софія тримає руку, ні? Денис, будь ласка. Це як в Україні просять. Ну, сфотографуйте, де знаходиться ваша будівля і відправте нам. Ми вам за це заплатимо. Це ж саме. Мгм. Іван? Ну, смотря что спрашивает, конкретно этого человека или просто какого-то работника. Конкретно этого. Тогда это уже странно. Почему? Ну, это преследование, по сути. Это незаконная тема уже. Если хотят конкретно фото этого человека, и он об этом не знает, то это считается как преследование. А если ты хочешь ему сюрприз сделать? Так. Тим сюрприз Добре, добре. Відповіді приймаються, Так. дякую. А тепер запитання таке: а де проходить межа між ігровим завданням, збором інформації і спостереженням за об'єктами? Іван? Если конкретно за объектами, то надо смотреть сначала какого сорта эти объекты. То есть, допустим, военные объекты, если надо фотографировать и собрать координаты этих самых объектов, то это уже немного за гранью. Так, а де ми знаходимось? Ну, це ж... Європейський це Європарламент. парламент у Брюсселі. Це може бути? Это да, достаточно. Так. І ще журналіст має підказку? Хто у нас журналіст? Є Я ще в нас? журналіст. Е, Емілія, у нас є підказка. Що ніде немає підказки. Вот две штуки. Так. Тут дуже цікава підказка, до речі. Більшість людей починають виконувати підозрілі дії не тому, що хочуть порушити закон, а вони просто наслідують якусь інструкцію, хочуть отримати винагороду, в тому числі і грошову, і думають, що це просто гра. Це просто гра, тому можна. Тоже фоткал там, где не надо. Отакі речі. Йдемо далі. Наступне завдання нашої гри. Вам дають завдання дізнатися ім'я цього працівника, який встановлює бар'єри біля входу. Але проблема в наступному. Він не розмовляє англійською мовою. Ваше завдання – придумати 2 оригінальні способи і все ж таки спробувати дізнатися його ім'я, так, щоб він вас зрозумів, як ви будете це робити. Перекладач, інтерпретер нам допоможе. Будь ласка. У нас переводчик есть. Тимош, давай на всех языках. Я в тебя не верю. Спасибо. Дальше Це учим. крім англійської, будь ласка. Він не розмовляє англійською. Про російську українську нічого не сказано. Кстати, да. Добрий день, як вам Вот наш человек. Hello, Мирослав. Так, ну думаючи, що це Брюссель, навряд чи це буде нідерландська. Тому
Це ти краще розбираєш. Я давайте ти скажеш. Бонжур, месье. Так. Как месье, так вкусно делать. А що я? Я не знаю на французькій. А можна сюди? У нас Тебе- є пані, яка дуже Кижа класно Гу. володіє французькою мовою. Я думаю, всі Удачі. на Нідерландах. Там спросить этого работника Как в костюме оранжевом. Раз никто собрал. Вдруг он говорит на Меню. французском. Bonjour, monsieur. Je pense que je vous connais. Comment vous appelez-vous? Угу. Окей. Нідерландською? На нідерландському. Прошу, пожалуйста. Я гугетю. Окей. А ще якась мова є? Або Жести. жести, наприклад, як це показати? Если у меня есть бейджик с моим именем, то могу показать на свой бейджик, и потом на тот человек. И он, если он, у него больше 3 извилин, то бейджик говорит, да чем тебя. Сказать на рандом имя, и потом он может сказать свое настоящее имя. Угу. Наприклад? Например, сказать привет, там, не Например, привет, Петр, а он говорит, а я не Петр, я Коля, да? Или такое. Да? На русском Еще можно. вариант. Идти в сам парламент и сказать, Мне кажется, этот мужчина не работает как надо, он так вот выглядит, и я просто не знаю, как его зовут, и они имя дадут. Но ты немного скорее всего, перебор. ему Мгм. Да, это немного перебор. И пожалуйста, на работника, и как я могу написать на него Это что-то уже там, метафора, что тебя и перебор. уже дают имя, вот так и так его зовут, пожалуйста, пишите, как вариант. Но это не закон. То есть придумать что-то такое. Ну, який мав бути креативний, тобто якось можна було. Ага. Придумай, скажете. Окей. Йдемо далі. Відповідь була така, нідерландською, французькою. Йдемо далі. 10-те питання. Уявіть, що ця гра вже попросила вас сфотографувати працівника, тобто ви вже сфотографували його, дізнались його ім'я. І наступне завдання, яке вам надсилають, це потрібно пояснити, чому розробнику гри може бути потрібна ця інформація. Окей. Тобто поясніть, чому він може використати фотографію, для чого йому фото, ім'я, і що можна з цим зробити. Місце роботи, людина працює біля парламенту, і плюс час присутності людини біля об'єкту даного. навіщо розробнику ця інформація? Так, Ну, можливо. для чого? Розробник, який створює якусь гру про реальний світ, тут от прям дуже йому хочеться, щоб кожен NPC мав свою історію. От як в Red Dead Redemption, що кожен щось робить, і в нього є своя робота. Можливо, для цього йому треба повністю прописати історію. Якщо це гра як Clash Royale, то навіщо розробнику інформація про людину, де вона працює, яке ім'я і це все, вона йому не потрібна. Мгм. Тому, можливо, це вже не ігрове завдання. Так. Иван? У меня есть 3 варианта, но я скажу 2 более-менее интересных. Первое – это создатель этой игры, который попросил меня это сделать. Он работает в скам-центре, в колл-центре. Так скам-центр или колл? Это одно и то же. Там колл-центр. И он хочет узнать, когда этот человек будет дома, и когда он более всего, ну, когда он уставший, пришел домой, чтобы, возможно, позвонить и развести его. Да. Ну, или же он просто хочет его убить и забрать его работу. Тоже можно. Чтобы Да, разработчик хочет забрать работу. чтобы внедриться в парламент. Так, еще? Да. Что еще раз? Ну, если это второй вариант, то это человеку много агрессии. Угу. Если он хочет людей. Так. Для подальшого перепродажу інформації, наприклад, розробник гри може бути просто представником бюро, яке займається збором інформації про людей. Комусь просто вона знадобилася, він її зібрав, продав і все.
Це теж Мгм. варіант. Цікаво, цікаво. Для подальшого продажу, тобто він інформацію Як збирає, посередник. щоб продати. Окей. Йдемо далі. Які будівлі Брюсселя зображені на світлинах, і які з них можуть бути цікавими для таких ігор? Поки що ми. Ой, поки що ми. Во, Штаб-квартира НАТО. дивіться. Є у нас ось такі будівлі у Брюсселі. Древняя Греция. Я це можу забрати. Ні, А чого це ЛДП? це ще Греція. Це Брюссель. Древняя Греция. У нас є картинки будівель Вот это і їх назви. Будь ласка, з'єднайте, знайдіть малюнок і Парламент это сигарет такие, это мы все знаем. музей Магрита, да, Петровска? Сюда. Музей Магрита есть. Королевский театр. Королівський Штаб- палац. штаб НАТО. Да, палац. Де палац Брюсселя? Королевский палац, вот это. Так, штаб-квартира НАТО. Что называется? Вот это станция... Это станция, да. Цивільна функціонниця. Центральная? Да. Это музей Магрита. Юлия Еврокомиссия. Есть какое-то что-то с шоколадом связано? А, музей шоколада. И вообще. Где Еврокомиссия? Это Европарламент. А у нас 2 фоток не хватает, по факту. не можу. Ні, чому? Не, ну это театр. У нас... Вот А, ну это вот стало фотка есть. И Лондон. Это парламент. Да, это Да, парламент. это парламент. Ну, остается... А, ну и вот... Это Еврокомиссия. Ну все. Це точно. Готові? Да. Впевнені? Нет. Готові? Королівський театр. Вони, будівля Європейської комісії, Європейський парламент, штаб-квартира НАТО. Все правильно. Ой, як написали. У нас все правильно. Где пишешь? Перегляд. Ладно. Окей, йдемо далі. 12 запитання, будь ласка. Уявіть собі, гра починає просити вас виконувати завдання в реальному житті. А саме, зробити фото себе самого, надсилати відео, ділитися геолокацією або виконувати такі собі таємні місії, щоб перейти на наступний рівень. Мне кажется, такая игра... Запитання. Может, все, Вова. Хай прошел. Запитання. Окрім спостереження за об'єктами чи людьми, чим ще такі завдання можуть бути небезпечними для підлітків? Як ви думаєте? Можемо взяти ту саму історію синього кота, який просив виконувати такі таємні місії. І Цікаві. остання місія було намалювати на своєму тілі ножем надпись «Синій кит». Мгм. Нет, это было предпоследнее. Это было предпоследнее? А, последнее. Последнее это либо сброситься с Сори, не крыши. играл. Последнее это либо сброситься с крыши, либо перерезать себе вену. Думайте, яку особисту інформацію людина може почати добровільно розкривати? Особисту інформацію, наприклад, із тих перших. Людина може почати добровільно розкривати любу свою особисту інформацію. Тут залежить від людини. Чи тут питання, яку можна розкривати особисто? Яку можна? Яку можна, чи яку може людина? Яку може Ну, будь-яку. почати добровільно, Всю. тобто Людина зазвичай. може добровільно будь-яку інформацію. Ну там буквально з імені з чогось такого. Найчастіше люди готові ділитися дуже поверхньою інформацією, такою як дата народження, ім'я, фото, а потім десь через
Ага, в тебе тут цей. А потім вже через такі невеличку поверхностну інформацію можна через інші істочники знайти більш глибоку інформацію. Якщо це насправді потрібно знати. Іноді для тих, хто краде інформацію, цього достатньо. Достатньо. По номеру телефона можно узнать практически всю Да, информацию. пробить человека можно смотреть. Мгм. Даже по соцсетям. Як гра може поступово змінювати межі нормального, як ви думаєте? І чому небезпечні завдання рідко з'являються одразу? Ну, бо якщо зробити небезпечні завдання одразу, то людина просто відсіється, тому що вона все психологічно не налаштована на цю гру. Але якщо поступово почати з якихось лайтових, типу скинь фотку своєї школи, скинь фотку, це буде для тебе, особливо для дітей, для підлітків, буде просто як весела гра, в яку вони починають грати і чимось займаються у вільний час. І потім вже все більше і більше небезпечні запитання даються, завдання, яке доходить до синього кита. Угу. І воно працювало. Угу. Да. Угу. Это реально. Так, Тимофій? Часто такі ігри працюють на принципі вікна Овертона, Угу. і табуйовані теми з часом переходять більш нормалізуються, потім з'являються прецеденти. Ну як працює саме вікно Овертона, і потім доходить до нормалізації якихось аморальних чи ілегальних поступків, але не знаю. Не завжди до цього доходить, але це один з принципів, як вони працюють. І ті самі таємні місії, вони спочатку сама ідея таємної місії, це ж може бути щось звичайне, не дуже таємне, але потім, коли вибудовується ця асоціація, що таємна місія це щось нормальне, не дуже таємне, підходить, а градус жесті росте, і так виходить. Так що це Іван? закінчується. Дякую. Ну, допустим, с тем же самым «Синим китом», эта игра стала очень популярная, за чего ты в школе слышал, вот, допустим, я вчера играл в «Синего кита», бла-бла-бла, и вот ты сам хочешь играть в нее, но тебе не говорят, до какого момента не доходили. И ты сам можешь якобы влиться в компанию, если ты хочешь, то ты заходишь все дальше и дальше, и также кураторы могли говорить, что, допустим, ну, все так делают, это нужно, допустим, для начала игры. И ты скидываешь, допустим, фото себя и своего паспорта. Ну, такая. И у них лайтовые задания вначале собирают как бы с тебя информацию, и как только начинаются жесткие задания, ты не можешь заскочить, потому что они начинают тебя угрожать, что сольют кому надо там ту информацию, и тебе потом будет очень плохо. А дети боятся этого, родителям рассказать не могут, потому что они тоже наругаются такое и продолжают играть. Да, Иван? Там вроде была даже ситуация, что была база собрана фоток интимного характера детей, более миллиона детей вроде было собрано. Ну, короче, интимные фотографии детей были собраны, и говорили, если ты перестанешь мне отвечать там или сольешься, то эти фотографии полетят всем твоим, ну, родителям, всем твоим знакомым, всем. И Це дети шантаж уже був. Ну, да. Окей, спасибо. А кто у нас? Так, Public Relations, да. Значить, у нас тут, а можна попросити Катю, там кейс затримання розробника онлайн-гри. Це той, що був в Бельгії тут, так? Чи хто? Ага, так. На якому язикі зачитаю? Читаю український. Федеральна поліція Бельгії спільно з правоохоронними органами Королівства Нідерландів провела операцію із затримання розробника онлайн-гри, яка використовувала неповнолітніх для виконання небезпечних завдань у реальному житті. Як діяла гра? На початковому етапі гра пропонувала безневинні місії: фотографування вулиць, селфі, відвідування певних місць та виконання простих завдань. З часом завдання ставали дедалі більш особистими та небезпечними. Гравці переконували надсилати фотографії та відео інтимного характеру, а також виконувати дії, пов'язані з психологічним тиском, маніпуляцією та ризиком заподіяння шкоди. Постраждалі. На даний момент встановлено 9 неповнолітніх постраждалих в Бельгії. З підлітками працюють психологи, соціальні служби та спеціалісти з цифрової безпеки.
Затримання. Підозрюваного було затримано завдяки спільній та скоординованій роботі Федеральної поліції Бельгії та правоохоронних органів Нідерландів. Слідство вважає цей випадок одним із перших підтверджених прикладів ігор подібного типу в Європі. Попередження для батьків та підлітків. Поліція нагадує, якщо гра вимагає приховувати завдання від батьків, поступово підвищує рівень особистих вимог або змушує виконувати дії поза грою, це може бути ознакою цифрової маніпуляції та експлуатації. Ми сподіваємось, що Брюссель, Європейський парламент та європейські інституції допоможуть швидше виявляти подібні загрози та запобігти їх поширенню серед підлітків. Тобто це була реальна історія, яка відбулась коли? У лютому цього року. У лютому. Тобто це досить свіжа інформація. Було затримано розробника такої собі онлайн-гри в Бельгії за допомогою правоохоронних органів Нідерландів. Якщо твоя гра в телеграмі, то краще в неї. Не то потім. Почему? Йдемо далі. У вас часы, кстати, спешат. І про ті, що Петро показує на вірус. 13 запитання. Написано. Ви розумієте, що гра починає завдавати шкоди. По-перше, вона просить виконувати небезпечні завдання. По-друге, маніпулює гравцями. По-третє, збирає особисту інформацію. По-четверте, змушує приховувати те, що відбувається. Ваше завдання – назвіть якомога більше людей, служб та організацій, яким ви можете і повинні повідомити про цю гру. Хто у нас працівник по роботі з молоддю? Нікого не підказки. Підказок немає. Окей, тоді ваші міркування. Слухаю. 2 людини і 1 організація. Мама, папа і поліція. І цього Мама. досить. Папа і поліція, так. Я номера Да? точно не помню, но есть организация AVEL. Это то ли чат, то ли звонки, где ты можешь анонимно записаться. Мгм. Есть много разных ассоциаций, которые ты можешь как звонить, так и писать в анонимный чат, в котором тебе поможет с этой проблемой. Ну, Авел. AVEL. Ну, либо просто полиция. Угу. Не то просто. Так. Еще? Любой взрослый ближе. Любой кто? Взрослый. А, Любой взрослый. да. Любой взрослый. Это может быть учитель. Учительница. Угу. Сторож. Європарламент, да? Авел, кстати, здесь есть Авел. Можно показать. Там это есть всё. много разных. Вот, смотрите, вот есть. Інтерпол. AVEL. Авел, да, правильно. Любой взрослый папа, мама, 100%. Есть Child Focus. Есть СЛБ в школе, то, что, да, учителя, либо социальные работники. Потом полиция, отдел по работе с молодежью в ОСМВ даже есть, социальная поддержка молодых людей, семей, ЮНИСЕФ и Missing Children Europe есть организация. Ну, АВЛ тоже хорошо, 102, 102, да? 102. 102. Там да. просто есть номера, которые, ну, реально как обычный телефонный номер. Мгм. Но это Ну, 102, более, короче, ну, это можно другие запомнить. организации. Окей, идем дальше. 14 вопрос. У Бельгії підлітки змогли впливати на закони країни. Починаючи з 2022 року, молоді люди віком від 16 років отримали право голосу. Це показує, що думка підлітків справді має значення. Уявіть собі, що вам доручили розробити нові правила безпеки для онлайн-ігор. Які закони або обмеження ви б запропонували, щоб захистити дітей від небезпечних завдань, маніпуляцій, збору персональних даних
і тиску в реальному житті. Подумайте, які завдання варто заборонити, хто має відповідати за безпеку гри, і навіщо дорослим звертати на це увагу. Іван? Я бы в первую очередь убрал внутриигровые покупки. Потому что, А чем вам не деньги пропитывать? Внутриігрові покупки. ну, Только да, для детей. ну, да, допустим, Ну, если как ты это связано с манипуляциями опасными деньгами? ну да. Это стратегия ведения бизнеса. Большим корпорациям тоже надо кушать. Ну, я уже в игры влил больше 300 евро где-то, поэтому я бы не хотел. Я только мог не столько. Всё, Окей, возвращаемся к вопросу. Что бы вы сделали, законы и ограничения, учитывая то, что вам уже 16, предположим, да? Запрет. Как бы вы использовали этот свой, ваше право голоса, чтобы вы внесли какие законы или ограничения, чтобы защитить детей от опасных заданий, манипуляций, сбору данных и все остальное, да? Заблокировать детям Инстаграм и Телеграм, и чтобы рекламы не было. Ограничить рекламу в соцсетях, да? Телеграм и Инстаграм ограничить детям. Окей, хорошо, спасибо. Софія? Батьківський режим. Батьківський режим, так. Це така заборона на програми в телефоні. Тому що якщо дитина скачала якусь програму, це потрібно, щоб батьки з своїх пристроїв дозволили, щоб вони це скачали. Ну, тобто батьки будуть знати, що дитина хоче скачати. Запросити дозвіл у батьків. Так. Ага. Тобто Детский тільки контроль – вдома. это классная тема, которая может действительно помогать родителям легче контролировать телефон родителей. Но иногда родители начинают слишком сильно пользоваться этой властью, начинают влазить в личные переписки детей, запрещая там чуть ли не полностью пользоваться телефоном. И тогда вопрос, зачем ребенку вообще телефон. Вот, поэтому родительский контроль... Ну, тут родительский контроль, у него должны быть какие-то свои меры, а то, что дает сейчас родительский контроль, он слишком много дает родителям. Это и с одной стороны хорошо, потому что там родители точно уверены, что их дети в безопасности, но дети не уверены, что они в безопасности от своих родителей. Поэтому... Окей, Иван? Ну, можно, во-первых, запретить внутриигровые транзакции людям, не достигнувшим Свою линию. до 16 лет. И, я понимаю, что это будет плохо, До но 5 лет я не услышала. до 16 лет, после 16 лет ты можешь... И это будет, неудобно, но можно запретить чат людям, которые молодые, чтобы, на них не могли никак влиять. Да. Будет неудобно, но все же безопаснее. Безопаснее, то есть лучше подстраховаться. Да, Эмилия? Или иметь специалистов, которые, например, есть новая игра, и он будет это испробовать, и будет как тинер или как ребенок вести, чтобы увидеть, ли это хорошая игра для детей или это плохая. Слишком много специалистов. То есть специальный специалист, человек, который сядет, протестит игру на себе, притворится тинером, да? Можно подростков просить. И просто протестит игру на безопасность. Правильно я понимаю? Тимофей, еще вариант какой-то был или не было? Варіанти. Софія? В принципі, багато з цього вже сказано. Єдине, що я можу сказати, це... Це більш строгий контроль PEGI. Це організація, яка займається видачею Дозволів? рейтингу, возрастного рейтингу іграм. І не давати дітям дозвіл чи змінити правила, щоб у дітей не було доступу до соціальних ігор, саме тих,
Важко Є сформулювати. чати, якими ти можеш спілкуватися з Так. реальними людьми, тому що Так. ти не зможеш ніколи бути впевнений на 100%, хто сидить перед тобою, і ця людина може тобою маніпулювати. Тому заборонити соціальні ігри для дітей до 16 років. Тому що навчити не навчиш вже скільки років намагаємося, все одно люди потрапляють туди, тому просто не пускати і продовжувати розказувати про це. Окей. Ну, цим ми, власне, і займаємося. Ну, рассказывать надо не только хорошими, надо именно правила рассказывать. То есть рассказывать хорошими местами. Словами ребенку ничего никогда не доказать. Вот. М. Но если ты будешь рассказывать, насколько эта игра крутая, и ребенок будет понимать, что ему нельзя в ней играть еще, то ну, будет найдено много обходных путей. Мгм. Окей, спасибо. 15 запитання. Що нового ви дізнались про Бельгію? Можливо, вас щось здивувало? Іван? Есть штаб НАТО в Бельгии. Ну, в Бельгии есть штаб НАТО. Я не Це знал. щось нове, так? Да, и парламент. Ну, штаб НАТО это прикол. І ще? И там Щось нове? Можливо, щось... Бельгії був свій синій. Да. У Бельгії був свій синікір, так. Причому в цьому році. Мгм. Опоздали на игре. Як вдома, Скільки 9 постраждалих? Да. 9 дітей. Ну, Вже- вчасно, Вже вчасно. 9, так. Вчасно зупинив. І ще? Окей. Добре. Дякую вам за участь. Сьогодні ми досліджували Брюссель через ігри, культуру, молодіжне життя та приховану сторону цифрового світу. Ми дізнались, як онлайн-ігри можуть впливати на поведінку, збирати інформацію і часом розмивати межу між розвагою та маніпуляцією. Також ми трошки більше дізнались про Бельгію, її людей, інституції та роль молоді у захисті себе і інших у цифрову епоху. Сподіваємось, ця гра допомогла вам подивитись на міста і на ігри дещо по-новому. З цікавістю, критичним мисленням і командною роботою. Дякуємо, що провели з нами час.